Задля допомоги ЗСУ обрізала косу, яку ростила 17 років. Школярка з Кропивницького Вікторія Сушиліна пожертвувала 64 сантиметри волосся, щоб зібрати гроші для армії. Заважило це 108 грамів. Продала косу дівчина за 6560 гривень. І всі гроші перерахувала на рахунок Збройних сил України. Для доброї справи не шкода, розповіла Вікторія Суспільному. На рішення змінити зачіску з користю школярку надихнули інші дівчата, які відрізали волосся, аби підтримати українських захисників. Підстригтися Віка хотіла на своє 18-річчя у травні, але допомога військовим потрібна нині. До того ж, дівчина сподівається, що на її день народження вже буде наша перемога.